Від сьогодні перетнути український кордон громадяни Росії зможуть за закордонними паспортами і лише в міжнародних і міждержавних пунктах пропуску. На Луганщині це в Танюшівці, Просяному та Міловому, повідомляє сайт Луганської військово-цивільної адміністрації. Місцеві пункти пропуску в Юганівці, Герасимівці, Петрівці та Сиротиному зараз для росіян закриті. Водночас для громадян України, мешканців прикордонних територій, правила перетину кордону не змінилися.